Так, наливаємо олійку. Пів. Лей-лей-лей. Все. Все, досить. Тепер лід. Ми трохи його... Його вчора приготували, але він вже зараз трохи розтанув. Так, це який колір? Жовтий. І по одному кидайте. Зелений, це дивись. Кинув. Оце дослід будемо довго робити. Жовтий. Ще жовтий. І червоний. Дай і Катруся останній. Все, ту тарілку люпчик забираємо. І будемо дивитися, дивіться. Воно буде танути? Ти як гарно зараз, а? Тут треба... І потім танути, коли воно буде танути. Воно буде дуже гарно. Воно вже капає. Це масло, олія, так? Це воно... Ого, я бачу, що там капає. І вода. А лід ми робили з чого? З води просто, так? Вода. Ну я там бачу, що воно вже трохи капає. Так. І масло, воно важче, так, за густиною, ніж вода. Це правда. Воно... Воно зараз вода буде танути і буде капати вниз. Воно буде розділятися. Воно потім буде дуже гарно, коли воно потім розтане. Значить, ви зрозуміли, так? Це два види рідини. Так? Так. Вода і масло. Ну, олія, в даному випадку у нас олія. Це може бути будь-яке таке, бачите, жирне. Це жирне. Фу, Любчик, тільки не їсти, це ж олія. Бо воно смачне. І воно буде танути, і ми подивимося, що воно буде... відбуватися з ним. Ось ми розмішуємо її. Все, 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 пускай, пусти. Да, воно там на відео яскравіше, але там у нас домінує червоний колір. Ну, бо ми багатенько барвника кинули червоний. Але ви бачите, як нежовний все кинеться? Можна було сюди, знаєш, що наступного разу кинути? Треба його протерти. От. Блискітки можна було кинути прямо сюди. Сюди щось заморозити. Внизу. Це олія. Диви, гарно. Бачите, вони бульбашки, вони опускаються вниз. А масло залишається. Вони вже багато розтали. Так, вже майже всі. А потім ми будемо ще її змішувати з водою і дивитися, що воно. Гарно. Тут налили води. Любчик там робить глазур. Ось так воно таке вийшло. Прикольно. Це з водою разом. Зараз подивимося, що ж воно відбудеться. Це ми розчинили туди воду. Бульбаш там вдалося. Показуємо, ми зробили глазур для нашого будиночка. Для цього ми взяли тільки желатин, чайна ложечка желатину, склянка цукру і все. І ось у нас вийшла така глазур. Зараз спробуємо її ложечку таку. Це я просто вихолоджую її в воді, щоб вона пошвидше вихолила. О, вона вже така густа, класна. Це рахунок желатину. Дуже класно, це веганська глазур. Як ви знаєте, нам не можна ні яйця, ні молочко. А це дуже крута, смачна глазур. Зараз будемо робити пряничний будиночок. Давайте, відкривайте. Тільки обережно, щоб не зламати, добре? Так, давайте, от я вам допоможу тут, да? Я сама там. Можеш сама? Там воно не приклеєно? Треба витягнути. Я сам. Витягнути зрозумівлючок оце? Як це? Оцю. Ну, важко потягається. Ну, може, що порветься. Ого, отак. О, дістали. Отак. Є, сказав, я сьогодні. Ну, так, давайте повернемо. Тепер витягайте. О, Катрусю, ти під колір сукні майже. Майже під колір сукні. О, таке у нас, такий у нас будиночок. Ольга, а у мене... Як у мене майже сукні. Я ж кажу. А у мене ці штуки майже як у мене, оці сіри. Як у м'яку. Вже бачиш, що щось трошки зламане. Бачиш, що одне... І оце зелене, як мій штани. Не кричи, просто просто ножиці відріжемо тут. Я буду зелена в тебе. Як захочеш. Наша ялинка. Сюди треба буде класти глазур. Ідіть сюди, так. Доставайте будиночок. Деталки. Нам треба
цей цукор. Тільки не кричи, Ой, ой, обережно тільки, вони дуже ленькі. Добре, Катруся, дівчат? Оце, бачите, що щось уже зламалося. Треба зараз швиденько її склеїти. Вони не поламалися. Ага. Детальки ці отак. Того разу все було набагато краще. Так, того разу у нас все нормально було. Ну, нічого. Все, зараз ми будемо глазур насипати. Ми глазур. Що, трошки ми тут цю частинку склеїли. Тепер дивіться, мажте тут робимо стіну. Ось тут. Отак, ми дивіться. Отут буде стіна одна. Отак, по цьому. Отакий смужку мажте. А як? А ти, давайте, Любчик, отак дивись, давиш? Отак, давиш. Бачиш, і воно вилазить. Бачиш, оце, по оці, добре, Катрусь? Угу. На, Любчик, тепер ти теж. Отак. Більше, більше, ви там не жалійте. Нам треба багато-багато. Багато-багато. Так, ось такий у нас виходить будиночок. Так, Любчик, давай, будеш мазати. Іди сюди. Пупсі. Ти робиш дашок? Іди сюди. Чи це як норма? Комен? Комен. Давай сюди. Ну, Катюся тут розмалює. Що? Ти сам будеш? На, малюй повністю отут. О, ось там чи прокинувся. Починаю. Це найцікавіше, так? Давай, Любчик, склеї. Ось дивіться, як прикольно. О, ну, так, Друзя з Любчиком роблять такий будиночок гарний. Дах їде, дах. Їде, дах. Нашого будиночка їде, дах. Це комен. Де ж тобі казав, вас попереджав. Він застигне потім, нічого страшного. Любчик, Катруся робила, ти з цієї сторони. Ти тепер комен цей зробив глазур, Любчик. Це снігом. Будиночок прикольний. Тільки не торкаючись його, можеш так. І глазурі цієї найдеться вже. А тепер, Катрусь, можеш не тільки, тепер можеш отут мазати. Тому, що... Мамулечко! Угу. Все, біла хата тепер буде. Біла, ми ще зверху її різними кольорами зробимо. Ми трошки її тимчасово підв'язали, бо вона розпадалася, так вона застине, потім вже це приберемо, цю підв'язку. Треба замалювати все, все біле. Повністю всю глазур. Використати, так. Вона потім застигне, а зверху вже можна малювати різними кольорами. Це наш комен. Дивись, там водичка для чорнослива. Може отак поставити все. Угу. А всередині чорнослив. А, там щось є всередині? Да. Так. Що зробив там чорнослив? Не видно нічого. Ого. Аж дах капає. Від тебе. А, Любчик, ти ще щось додаєш, так? Ось ого. Дах їде! Комен не тримається. Це називається комен потяг. Що ви, Ельфи, класний? Зробили будиночок? Класний? Сподобалося? Фрешно! Оце в мене ельфи-помічники зробили будиночок і напилися гарячого шоколаду, мабуть, з чимось. Напилися!